Было парализовано предприятие, собралась группа зоозащитников, были депутаты городского совета Панасенко, Веселовская, по поводу того, что на предприятии была проведена эвтаназия 70 животным, и животные были кремированы. Було паралізовано підприємство. Зібралась група зоозахисників. Були депутати міської ради Опанасенко, Веселовська з приводу того, що на підприємстві була проведена евтаназія 70 тваринам. І тварини були кремировані. За доповіддю директора була створена група, до якої війшли кінологи і ветеринар, якого залучили на договірних умовах. Були протестовані тварини. Підприємство продовжує працювати згідно зі статутом, згідно з тією програмою, яка затверджена. Ми чудово знаємо те, що вчора була викликана поліція. Була слідчо-оперативна група. Я так розумію, що в будь-якому випадку нашими силовиками зареєстровано провадження. Чотири собаки пішли за дерафіліозом, це відома хвороба, якою були заражені. Інші розподілились майже в рівні пропорції – між агресивними за визначенням і собаками, в яких відбули зміни у психіці від тривалого утримання на території КП. Це собаки, які там прожили півроку, два, деякі три роки. Після появи інформації про евтаназію 70 собак, які перебували на комунальному підприємстві «Захист тварин», біля будівлі міськвиконкому зібралися противники евтаназії. Чорні кульки, плакати та вимоги до міської влади. Причиною нашого мітингу стало вчорашнє заявлення директора комунального підприємства «Центр защиты животных», який сообщив общественности, що 70 собак було уничтожено. Подано так називаємо гуманної евтаназії. Причиною тому стало то, що чоловік вважає, що ці собаки, які прожили определенний період времени на комунальному підприємстві, не имеют больше ни прав, ни возможностей найти свой дом или продолжать жить в семьях. Учасники мітингу зоозахисників домоглись включення своїх вимог до порядку денного 40-ї сесії міської ради. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.